як Маріуполь, в містах і громадах ближче до кордону Росії, в Донецьку, в Луганську вони збирають усіх, кого можуть, щоб заповнити місце убитих та поранених в окупаційному континенті. Усе це, включно з депортацією наших людей і масовими вбивствами цивільних, очевидна політика геноциду, яку здійснює Росія. Як це і передбачалося, дуже важка ситуація. Окупанти намагаються хоча б на 100 днів війни досягнути тих цілей, які сподівалися реалізувати вже за перші дні після 24-го. Тому вони зосередили на Донбасі максимум артилерії, максимум резервів, там і ракетні удари, і авіація, все.